Зараз їжа вже стала трендом, і є спеціальні тренди і тенденції, які дуже популярні от саме зараз. І саме такою трендовою, сучасною, модною їжею вважаються смороброди. Я хочу саме їх сьогодні приготувати. Смороброд, насправді, це звичайний бутерброд, який родом із Копенгагену, з Данії, з холодних країн, де багато використовують оселедця. От я й хочу показати сьогодні, як можна приготувати класний смороброд. Смороброд – це перш за все презентація. Тому я обрала ось такий хліб, і це також дуже важлива частина приготування смороброду. Ви маєте або приготувати власноруч, або купити якийсь цікавий хліб. Тепер я приготую начинку. Для начинки я буду використовувати абсолютно звичайні для нас продукти. Це картопля, яку я буду нарізати прямо, не знімаючи шкірочку, але, звичайно, картоплю я помила. Тепер буряк. Тепер вже можна купити відварений буряк, можна його запекти. Я пропоную запікати все ж таки овочі, вони мають тоді зовсім інший смак, вони смачні, насичені власним смаком, вони не були у воді. Ви можете додати до них, наприклад, бальзамічний оцет, запекти їх з оцтом в травах. Це буде ще додатковий смак. Ну, а можете, звичайно, якщо на це немає часу, просто їх відварити. І наступна складова обов'язково – це кріп. Він просто ідеально пасує до смуребродів. До речі, смуреброди можуть бути як з рибою, так і просто з овочами. Класичні, звичайно, з рибою. Додаю кріп. Пряний, свіжий. Також можна додавати фенхель. Я його обожнюю. І оселедець. Оселедець має бути ось таким твердим, добре нарізатися, триматися. Це означає, що цей оселедець якісний. І, до речі, смуреброд – це не просто закуска, яку там подають до горілки або до святкування якогось. Це така абсолютно щоденна їжа, яка подобається щасливим людям. Тепер додаю трошки олії, зовсім трошечки, і бальзамічний оцет. Також я вирішила ще додати одну складову – це цедра лимона. Додаю її безпосередньо до страви. І бачите, от, якщо ви придивитесь, ви побачите, що ефірні масла також зараз перелітають на мою суміш. Так, ось. Поки що наш смороброд не дуже яскравого кольору. Точніше, начинка для нього, але все зараз зміниться. Трошки суміш схожа на наш винегрет. Але додаю наступні складові. Це мікрогрін, це льон. Ви можете використовувати редис або якийсь інший мікрогрін, наприклад, зелений горошок. О, вже стає веселішим. Наш смороброд і тепер викладаю начинку на хліб. Іноді начинка наліплюється, наприклад, на м'який сир. Іноді просто ось так викладається красиво. Ще можна додати мангольд. Наостанок я хочу додати ще редис. Так, це вже для краси. Це дуже важливо, тому що смороброд, він просто має бути красивим. Це, мабуть, настільки ж важливо, наскільки він і має бути смачним. О, сік лимона! Фантастика! Смуребродики готові. Я думаю, що ось такі страви можна готувати разом з друзями, з гостями, які прийшли до вас. Просто ось так викласти продукти і щось ось таке маленьке, красивезне приготувати і дійсно порадіти. Це не просто оселедець на хлібі, а ще і ось такий витвір мистецтва. А ми побачимося дуже скоро на моїй кухні. Па-па. Коренє. Life simplified.